Задача така: показати людям, які тут живуть, живуть на нашій планеті, не тільки місті Дніпро, тому що фестиваль посічають люди ще з інших країн. Ну, з вимогами карантинних умов багато просто побоялися їхати сюди. На жаль, а може і не на жаль, зараз тільки з цієї України. Тема фестивалю – постапокаліпсис. Прошу не путати з апокаліпсисом. Постапокаліпсис, тобто ми вважаємо, що вже апокаліпсис пройшов, і тепер це ми починаємо життя з чистого листа. Тобто все, що треба робити гарно, по-людськи, все складно. Ми всі ковалі свого щастя, і я бажаю всім бути їми, тому що у справжнього коваля свого щастя. Неважливо, коваль ти, космонавт, лікар, ми всі куємо своє життя, і я бажаю всім сухих долоній та гарячого серця. Творческий подход очень важен. И видеть просто движение, выражение лиц, скульптур, их душу видеть. Но и физически тоже как бы все приходится очень сложно. Все эти изделия сделаны из толщина металла 3 мм. То есть вес, допустим, курицы около 10 кг. То есть ее даже переворачивать, а не то, что создать и композицию создать. Ну вот по ежику на чемодане ушло где-то около 15 рабочих дней. Семейка где-то 10 рабочих дней. Мы пришли сюда с детьми, в общем-то, посмотреть на вытворы ковальского мистецтва, поспілкуватися с ковалями, с майстрами и взагалі показать детям цікавинки. Ну, в принципе, мы дуже задоволені, тому що вражень маса, дуже багато крафтових майстрів, і це дуже радує, що в Україні все ж таки відроджується це мистецтво, і до нього долучається молодь, дуже багато молоді, дуже багато дітей, і ну, дійсно цікаво, дійсно класно, що проходять в нашому місті такі заходи. Диви, що ти потеряла, а це могла бути ти. Всім миру, у нас апокаліпсису нема, це постапокаліпсис.